Восьма на годиннику. До вашої уваги новини. Сьогодні Придніпровський райсуд Черкас продовжить слухання у справі автопригоди, у якій торік, 24 липня, у Черкасах загинули жінка та її 4-річний син. Надалі ця аварія сталася на розі вулиць Чорновола-Чайковського. На пішохідному переході на жінку з дитиною наїхав «Фіат», якого вдарив БМВ. Обвинувачений перебуває під вартою з липня минулого року. Дотепер суд заслухав свідків у справі, дослідив письмові та відеодокази і має перейти до завершального етапу – заслухати обвинуваченого. Курси із робототехніки для учнів 8-11 класів стартують сьогодні на базі Черкаського державного технологічного університету. Зі слів завідувача кафедри радіотехніки, телекомунікаційних і робототехнічних систем Володимира Пелагіна, заняття безкоштовні. Школярів ознайомлять із основами програмування, розробкою автоматизованих смарт-систем, навчать створювати власні проекти. Скульптури героїв, які у різні часи боролися за незалежність України, створюють у Кам'янці 7 митців з усієї країни. Грант на втілення цього проєкту місцева громада отримала від Міністерства культури в рамках програми «Малі міста – велике враження». Втілює проєкт Кам'янський державний історико-культурний заповідник. Який вигляд матимуть експонати та коли їх можна буде побачити, цікавилася Наталія Кулик. Киянин Михайло Горловий 7-й день поспіль працює над своєю скульптурою. Взяти участь у створенні алеї погодився, бо тематика, каже, по духу підходить. Я зіткнувся, тому що я дуже багато знаю про Холодний Яр, у мене є друзі з Черкащини, скульптори. Викарбовувати на камені скульптор вирішив жінку, героїню Дусю. Прізвище, зізнається, не пригадує. Для мене головне, що це була жінка дуже бойова, патріотична, що вона давала жару прикуриті червоним і білогвардійцям, і боялись навіть свої хлопці. І родом вона звідси, із села тут недалеко. І я взяв її так, як героїню. У всіх скульпторів загальна тематика та завдання – створити образ борців за незалежність України. Там є кілька мистецьких таких, кілька епох. Це часи державності УНР, потім Холодноярська республіка, його учасники, оскільки отамани тут на Кам'янщині вчителювали і брали активну участь. Далі репресована інтелігенція 20-30-х років, події сучасної російсько-української війни, і, звичайно, події Революції Гідності. Козацьку тематику обрав для себе скульптор зі столиці Кий Данилейко. Планується, що це буде козак-мамай, який сидить на кобзі, грає, або просто козак, який грає на кобзі, який оспівує ці події, які відбувалися. Визначитися із образом майбутньої скульптури було складно митцю із Івано-Франківська Богдану Фреєву. Каже, глибоко історію цього краю не вивчав. У нагоді стала екскурсія стежками Холодного Яру. Нам зробили гарну екскурсію по Холодному Яру, і ми натхнені цим, то я, власне, має бути пієта. Це мати та жінка, яка оплачує своїх дітей, які загинули за волю України. Семеро скульпторів із Черкас, Золотоноші, Києва, Закарпаття та Івано-Франківська у парку декабристів працюватимуть до 21 вересня. Шум від свердління та стовбури пилу місцевим не заважають. Кажуть, незручності тимчасові, а витвори мистецтва – гарний спадок для нащадків. Як бачите, дитина спить спокійно, ми собі гуляємо іншою частиною парку. Я вважаю, що це все нормально. Я відношуся до скульптури дуже гарно, тому що це пам'ятка, в будь-якому випадку це пам'ятка для нас, для наших нащадків. І дуже гарно люди, бачу, трудяться. Я сьогодні перший раз вийшла з дитиною в парк, здивувалася, що тут проводяться якісь такі роботи. Аби митці, бодай, трохи перепочили, містянин Микола Канюк вирішує пригостити їх врожаєм зі свого городу. Я просто проходив. Так от в думках було, там люди працюють, можна пригостити, чим би ні. Результатом двотижневої роботи скульпторів стане створення скверу героїв. Розташують його на задньому дворі історичного музею. Окрім цього, протягом фестивалю відбудуться ще декілька мистецьких заходів. Після цього вже буде пленер художників, 10 днів тривати. І ще будуть три вистави від колективів з різних куточків України – Миколаївський, Кропивницький, Черкаський. Загальна вартість проєкту – 750 тисяч гривень. Офіційно його відкриють 14 жовтня, до Дня захисника України. Він матиме назву «Кам'янська земля – край славетних героїв». Наталія Кулик, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина. І поки що це вся інформація. Наступний випуск новин вже за півгодини.